Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці полі цікаві розмови з важливими людьми, бо важливість цікавими сьогодні безумовно буде така. Чому? Ну, по-перше, там гість то само собою дуже крутий, але тут же, друзі, ще й підтекст, розумієте? Це сидить людина, яка фактично одягла нашого президента, дорогого, нашого вождя Верховного Командувача. Ну, ладно, без приколів. Тобто, ви ж бачили цю фотографію нещодавно, коли після зустрічі з громадськими організаціями Володимир Олександрович надягнув на себе футболку, де було написано «Make Russia Small Again». Ну, тобто, може, там для завсігдатаїв Телеграм помийок Банкової, це якась нова футболка. Але, в принципі, ми цю футболку вже тисячу год бачили на ЦПК, на Юрії Ніколові, ну, на Юрії Ніколові в тому числі. Тому, друзі, той самий Юрій Ніколов, та сама футболка і головний редактор, в скобочках просто редактор, видання «Наші гроші». У нас сьогодні в гостях. Вітаю вас, пане Юрію. Вітаю, Богдан, добрий вечір. І як, сразу плюс сток пафосу, да? Да, тепер на горі сидимо, тільки так ноги висають. Так що, може Володимир Олександрович вам інтерв'ю дасть? Щось я сумніваюся, що він взагалі комусь так дасть нормальне інтерв'ю колись в Україні. Тому я б на це не розраховував, і я не розраховую. Слава Богу, у мене інше джерело. Ох уж ті джерела. Через них всі проблеми в світі, через джерела. Так, ну я от думаю, що розпочати. З великого чи з маленького? Ну давайте з маленького розпочнемо, напевно. Як завжди, от градус корупції. От ми з цього завжди з вами починали, тому що дійсно, ну от зараз просто суспільство гуде від історії з МСЕКами, прокурорами. Це понятно. Воно якби. Хоча знову ж таки, це хіба нова історія? Ні, звичайно, не нова. Просто, хоча знову ж таки, от як стверджують, нібито все-таки більшість тих прокурорів почали оформлювати настільки нахабно після цієї пересміночки, яку влаштував Рябошапка Чумак в 2019-2020 році. Я так розумію, після цього там уже остаточно будь-які берега. От я не знаю, це факт, це так чи не так? Тобто, чи дійсно, чому саме от з 20-го року? Я навіть не хочу там казати, во всьому виноват Зеленський, хоча, звісно, виноват. Але я маю на увазі, чому так? А що, раніше не можна було? Чи... Там була якась певна юридична колізія, що там законодавство змінилось там в 16-17 році. І тоді вони після цього отримали цю законодавчу можливість просуджуватись, щоб через суд отримати інвалідність. Там досить цікава схема, яка полягала в тому, що сидить такий прокурор, от колупається в носі, там згадує все своє життя. О, я пальцем вдарився колись. У 2005 році прокурор Хмельницької області читав матеріали справи, сидів на роботі в себе за столом. І отримав якусь таку травму потужну дуже. Потужну травму. Що в 2017 році він за неї згадав, оформив інвалідність в МСЕК пані Крупи тієї самої, звернувся до, якби, до пенсійного фонду, який очолював син пані Крупи, і, скажімо так, приніс необхідні 100 документів, який говорив про те, що я коли йшов працювати в прокуратуру оцю вашу, так, я ж розраховував на певний пакет соціальний такий, за яким пенсія по інвалідності, якщо що, мала би становити там щось, мені здається, мінімум 60% від зарплати. Так. А в 17-му році було прийнято закон там новий, за яким пенсія по інвалідності значно опускалась. Ну, от, не така вже потужна була. І тому, скажімо так, тут прокурори відчули цю можливість, що можна навіть не будучи інвалідами, а маючи просто певні довідочки від МСЕК, просудитись і прийти в пенсійний фонд і сказати, бачите рішення, виконуйте. А тепер як вийшли мільйони от в цій історії? Чому це так дорого, зрештою, нам коштує? Бо у цього прокурора там за рік, там, якщо не помиляюсь, мільйон гривень інвалідної пенсії накапувало. Справа в тім, що в певних обставинах судом можна було, виявляється, було показати довідку про свою зарплату не за рік середню, а можна так от сказати, от, типу, у мене от був такий місяць, дуже звичайний, от простий місяць. Просто в цей місяць співпав оклад, премія, відпускні. А відпускні ж ми пам'ятаємо, там подвоюють суму. І отак от він, прокурор міг принести довідку, що в цей місяць у нього була там зарплата 150 тисяч гривень. Суд такий, замість того, щоб спитати, так може середню за рік скажеш, да? Може тебе там вдвічі менше буде, не питав. І оці 60% брались з суми 150 тисяч гривень. Ну, от умовно кажучи, 100 тисяч гривень в місяць.
12 місяців, ну, умовно кажучи, отак мільйон, копеечка за копеечку, а мільйон, ну, навіть для корупціонерів це гроші. Ну, це якби хороші бабки, не 5 копійок, да? Це вже і на ресторани, тут тобі на все, що завгодно вистачить. Тому ця і штука і стала такою масовою саме от в останні роки. От це було пов'язано з законодавством, і плюс прокурорські кадри, які справді були ротовані за наслідком тієї реформи, кинули же ж, то я ж тепер людина велика. Угу. Тож я був нікчемний якийсь, а хто попало, а тут мене реформа винесла нагору, то я ж тепер що, не пацан? А рябошапки вже нема, послідкувати нізик нікому. Ти що? А як же пані Венедіктова? Пані Венедіктова дуже строго слідкувала, щоб жодна справа без неї не була там продана. А Кості? Да. Йо-моє, ну це да. ж якої прокурор. До речі, в мене історія з Костіним навіть трохи вибішує. Мені дуже не подобається, що йому просто відпустили, відпускають. Да? Як це? А ну йди рішай те, що накосячив. Тут же, знаєте, який тонкий момент? Мова йде, от те, що журналісти зараз цензор написав і інше, що там десь уже сотні прокурорів такі під питанням стосовно зарплат, інвалідності. Там Черкаська, Хмельницька область у нас абсолютні лідери там, по цьому, так? Але ж ну, є в рамках України, ну ми якби мова йде про сотні прокурорів. В кожному випадку ці прокурори якраз найвищі щаблі займають. Тобто в ієрархії прокуратурській це йдеться не про те, що там рядовий прокуроришка який. Це прокурори, матьори вже такі. От, типу. Так от, щоб їх позбавити, це ж там треба відкривати певні провадження цікаві, да? Заставляти їх заново проходити комісію. Це така проблема? Ні, питання не в тому, що проблема. Це питання в тому, що це напружувати свої стосунки з ними. От уявіть собі, що ну, да. ви починаєте ссоритись з дуже впливовими людьми по всій країні. А вони такі раптом згадають, що о, так у тебе там в облраді да. сидить якась там чепуха, яку ми так оп, зараз. Да, да, да. А це твої родичі там, да, оце, типу, драсть, іди сюди. І ти мусиш, вибачте за слово, майже з усією країною. Володимир Олександрович, я вірю в вас. Може ви це зробите нарешті? А тут він хоче якраз втікти. І я дуже хотів би подивитись, хто на цю Голгофу з цим завданням зайде. Ну, я думаю, що от наступний зараз говорять, що це буде Кравченко. Там Кравченко з Київської обладміністрації. Але жануть там на нього вже по телеграм-помийках цих банківських вже дуже сильно, що ну, он чек Луценка, Матіоса, нізя, фу-фу-фу. Там. От неважливо навіть, от я хочу подивитись реально на того, хто замість такої місію зайде з усім прокуратурським естеблішментом, щоб його розігнати. Може, Юрій Віталійович знову покликати? Ні, от, ні, з Юрієм Віталійовичем, сподіваюся, в Україні питання закрито і більше того не буде. Залишити оцього, змивати вину кров'ю. От, у принципі... Це от, послов Норвегії, да? А зараз ми можемо отримати ще якогось посланця. Ні, от тому я за те, щоб реально змивав, а не от накосячив, як от колишній міністр один оборони, який не приготував Україну до війни, отримав солодку посольську. До речі, якщо ви згадали про цього товариша, про Тарана... Або то... попередника генпрокурор. Да? Венедіктов. Ви, до речі, про Тарана згадали, я прям згадав цю статтю в «Політику» вчорашню, пам'ятаєте, про те, що окрім США і Німеччини, є ще низка країн, які виступають uh-huh. категорично проти вступу України в НАТО. Uh-huh. І там, до речі, як Словенія, що мене дуже здивувало. Uh-huh. А чому? От Словенія здавалося. Ну, скажімо так, якісна, в тому числі якість наша. От, власне, я от якраз про Тарана хотів сказати. Який якісний все-таки фахівець? Що там фахівець? Що тут собака-фахівець, навіть на цьому. Да, тим більше, Словенія – це не та країна, яка там от від, ну, відверто в опозиції до нас там чи щось. Так вони нам реально давали і танки, і то, і все. Я щось не розумію. Таким чином ми втрачаємо підтримку на рівному місці. Від да, що не так словенцям, я не можу зрозуміти? Я не знаю. Я, до речі, я був здивований разом з всіма. Ладно б Словаччина. Ні, Словаччина – то понятно, але Словенія? Ну, Словенія. Ладно, тут мені просто, знаєте, що цікаво, от ваша точка зору, пане Юрію, як людина, яка дуже... От, як взагалі от цей весь двіж почався з МСЕКом? Тобто, от, чому взагалі от виплили ці факти про цю подругу з цими мільйонами баксів? У мене досить оригінальна версія, в неї можна не вірити, бо це реальна гіпотеза, бо насправді я не знаю. Бо такий двіж почався, думаєш... Да просто треба було фоточки не вилежати, а білеті ребету бабу, да і все б нормально у вас було, ніяких проблем. В чому проблема? Отут було дві відмінності від звичайних історій, коли купюри розклали на підлозі, сфотографували, да, сказали, що злодії, всі напиляли на масиків. І этот, типа. Тут особливо одаренним виступив син цієї МСЕЧКи, який додав шарму, влігшись на кровать.
з цими купюрами, гладив їх, ото лежав. Треба було вже тоді, як в цьому, Breaking Bad, тоді вже отак на них, пам'ятаєте, як падать? Ні, а він лежав отак от їх. Та я бачив цю фотку, я кажу, як Breaking Bad. Ні, так це відео було, прикол в чому. І причому слідчі кажуть, що він сам ліг, от просто сам захотів. І це зробило цю звичайну, в принципі, фотографію відмінну від інших, ну, бо так, вона завірусилась. І друге, те, що це дуже круту річ зробив Юрій Бутусов, головний редактор Цензорнет. Він з власних джерел дізнався про 50 оцих хмельницьких прокурорів, які отримали інвалідності у відомстві сина Крупи, ой, пенсію у відомстві сина Крупи і по справці від відомства пані Крупи. Ця історія настільки легко зайшла людям, їй легко пояснювати. Ну, от прокурори, до чого пояснювати, так. Да. Ні, не складна схема, таке от щось. І вона от станом на зараз, воно потрапило в дуже напружений такий градус, такі, да, в повітрі просто висить оце несправедливість. Ага. Ну, умовно кажучи, за тиждень до того ловили хлопців на концерті Океана Ельзу, да, не ловлячи таких самих хлопців на концерті Кварталу. Да? На фронті просто там вже страшне шокується, ну, хлопці там просто вибішуються. Да. І бісяться ті, хто є, бісяться просто вже з того. Це не те, що навіть рік тому. Ну, третій рік війни вже, да, ну, може, половину Другої світової пройшли. Ага. Так от, і це от стрельнуло так, що градус напруги в суспільстві прямо вибухнув. Ну, я от по Фейсбуку в себе там бачив, по соцмережам, і те, що ми бачимо, соціологія це показала. От там «Укрправда» публікувала, певно, що цей кейс настільки став потужним в соціології, настільки низьким баланс довіри до Зеленського став. От те, що опублікували тиждень тому, у нього баланс довіри, якщо не помиляюсь, там зараз плюс 5%, це порівняно з 90% на початку вторгнення. Угу. Тобто баланс довіри і недовіри мається на увазі, скільки довіряють і скільки не довіряють. І це ж довіра багато кого, бо я впевнений, що довіра ще продовжує бути як до прапора певного, а не до безумовно, Зеленської люди об'єднуються людини, довкола да, прапора. Да. Це ж саме дослідження ж показало, що баланс недовіри от у громадських організацій вище, там близько 20%. Тому, кажучи, до Шабоніна довіри більше, да, виходить так, що. І я думаю, що оце тригернуло так владу, що вона зробила там певні якісь вказівки, щоб побігли полетіли. Ні, це було ще пізніше. Спочатку ж було, що побігли полетіли. Миколаївська ОСЕК, ТЦК. За зупинка бронювання, до речі, що мене дико вбиває. Бо я знаю, стільки компаній, де реально там по двоє людей на тому станку стоять, і завтра до них прийде ТЦК. І проблема не в тому, що не всіх треба мобілізовувати. Питання в тому, що з головою це можна робити, а не... Як це зробив Володимир Олександрович, як всі, да. Градус напруги в суспільстві зараз був дуже високий, історія завірусилась. В принципі, вона пішла просто з одного якогось, насправді, досить рядового кейсу, просто що 6 мільйонів доларів аж знайшли. Ну, так, багато. Нормально. Але, в принципі, у нас останнім часом, от цього року, да, скільки народних депутатів отримали підозри, голова антимонопольного комітету, да, заступник голови Офісу президента. Тобто, насправді, у нас вже було. А от чого не було, отака прикольна фоточка. З цим баблом, да, да, і отака от історія, коли насправді люди вже ж давно жили з цим. Насправді вже всі давно знають, які подонки ходять поруч з ним, але толерують корупцію. Ну, в дуже багато українців є таких, що я проти корупції. Але хай щоб, кумпа рішає. Да, ну, щоб кумпа рішав. От це саме ті люди, які ж ото в розбуху у Крупи були, які, до речі, таємниче кудись пропав. Зараз про нього вже ніхто не говорить, а там були тисячі прізвищ, хто давав хабарі за ухилянство. От, тому, але частина українців реально не такі, справді. Я знайомий з дуже багатьма українцями, які реально бісяться з цього того. От, і оце, от, знаєш, для мене це відмінність от між українцями і малоросами. От толерантність до корупції визначає от нас, от ДНК нації. От в Росії там повна толерантність до корупції. І якщо ми толеруємо корупцію тут, то ми, значить, ну, є, знаєте, ну, трохи кращою Росією. Так у них не корупція. Малоросією. Це у них не корупція, знаєте, це у них стиль життя. Де навіть це навіть більше, ніж це просто система так побудована. Система, ну, я от не знаю, як це правильно сказати, ну, такого ясака, типу, який передається вище. Тобто, да, ну, типу, тобі дали накормлення, да, ну, кормись. О, ділися. Але ж люди, яким це не подобається, ну, звичайно, і от тут соціологія і показала,
що люди, яким це не подобається, їх зараз для більшість це мейнстрім. І от чому я щиро радий, що це нарешті вибухнуло. І, до речі, цього разу у мене, знаєте, нема жодної такої перестороги, жодної боязні, що це потрапить західні ЗМІ про нас там. Та вже попало. Ні, до речі, не дуже багато. Я читаю зараз, от у мене там з півдесятка Washington Post, Financial Times, там нема цього, мовчать. І в мене так? таке враження, що це їхня допомога нам, от допомога західних ЗМІ Україні. Ну, дякую велике. Вони, я не знаю, звісно, чи умисно це чи ні, але вони нам дають можливість зробити роботу над помилками, щоб потім вже вийти з повідомленнями про те, як це виправляється. І отут я хотів би і перейти до цієї зустрічі з громадськими організаціями, рішенням РНБО. Я, можливо, несподівано для нашої аудиторії висловлюсь, але вважаю, що і РНБО, і зустріч з громадськими організаціями був досить правильним кроком. Звичайно, я погоджуюсь. Можливо, Володимир Олександрович хоч чуть-чуть поправлятись почав? Я тільки за. Бо там були задекларовані досить правильні речі стосовно цифровізації реформи. І є, можливо, те, що неправильно, бо мені не подобається ліквідація ОТМСЕК. Да? Бо а знаєте, ліквідація що буде замість? Знаєте, що буде замість? Ми придумали з Мариною на стимі. Це буде нова система, яка називається «Інвалід плюс». Резерв плюс «Інвалід плюс». Вибачте, я дурний жарт. Насправді там передбачається передача, скажімо так, це в місцеві лікарні, комунальні лікарні, а це досить такий прикольний крок. От в чому вся ця мафія МСЕК працювала досі? МСЕК в структурі Міністерства охорони здоров'я був вертикалізований. Міністр, під ним оцей головний МСЕЧник, умовно кажучи, під ним обласні. І кожний обласний МСЕК – це державна чиновнича структура, окрема, це не лікарня, це просто чиновники якісь собі там щось, і постійно діючі. Тобто це, знаєте, сидить там місцевий боров якийсь, да, отак виростає це все, обростає зв'язками. Він сидить фактично на касі по продажу рішень МСЕКа. І він не залежить, з ним домовляються місцеві еліти. Бо його наявність на роботі, це не залежить від мера, умовно кажучи, чи навіть прокурора ж того. А тепер, щоб це якусь відповідальність зробити, рішення РНБО було ще й торік же. Пам'ятаєте, ВЛК і там заодно МСЕК згадувалось. У нас взагалі про реформу МСЕК йшлось, якщо не помиляюсь, вже в 21-му році було рішення. І Ляшко обіцяв, в 23-му році ми все поремонтуємо, ми цей МСЕК от реформуємо. І щось нічого не зробив. Людина на горі вертикалі, де оці ясики, да, називають туди хороше слово, да. Де функціонували ці потоки, він робив блискуче ніщо. Ну, от все лишалось, як є. Тепер написано, що розстріляють, умовно кажучи. Да? Тобто, я просто чого боюсь, що одне зламають, інше не запустять. І, в принципі, необхідну функцію для України, ну, знаєте, десь поламають, потеряють, а вона необхідна. Ну, як потрібно, зараз. Ну, як... Да. Да, хтось має займатися інвалідністю. Наприклад, нашими бійцями. Безумовно. От це найголовніше. Да. От, тому, але це я боюсь, можливо, воно запрацює, так? І я щиро на це сподіваюся, тому що зараз планують передати це в місцеві лікарні, ну, так реформа передбачає. А місцева лікарня – це відповідальність вже місцевих рад. Умовно кажучи. А там завжди буде можливість, ну, знаєте, хоча б у буйних прийти, постукати по столу, да, і сказати, ми що там. І тим більше з'явиться можливість для прозорості якоїсь, бо це вже будуть займатися лікарі. Ті наші місцеві. А прокуратура? Що з ними робить? От з прокуратурою у мене... І це ж не тільки прокуратура. Да. Я впевнений, а ще СБУшників покопати, ментов покопати. Ні, ви знаєте, от, до речі, СБУ Нацполом вже правоохоронним органом займалися. Я читав в «Економічній правді» статистику, вони вже отримали звідкись. Поговориш там з урядовим джерелом. Так от виявилось, що в правоохоронних органах, в силових, оцих, відсоток інвалідів в рази менше, ніж прокуратура. Ну, слава Богу. Ну, бо там у прокуратури просто ж який ще бонус був. Вони згідно власних законів, українських законів, мали право отримувати пенсію за вислугу років набагато раніше, ніж інші. Тому там от і розквіло таким. Там в середньому, якщо не помиляюсь, там до 30% пенсіонерів в системі прокуратури. От, і по інвалідності у них теж більше. То от з прокуратурою, ну, у мене такі досить радикальні, звісно, а з іншого боку, ще цей досить лайтовий сценарій, такі пропозиції є, щоб пан Костін влаштував з паном Ляшко заново перевірки
Так Костін вже не може, він же подав відставку. Він подав, ну так не задовольнили. А, до речі, у нас ще не пленарний тиждень, до речі. І ще не факт, що на пленарному тижні може задовольняти. А та, що ну ладно, камон, що не проголосують. Ну, я маю на увазі. Окей, нехай не пан Костін, наступник, генпрокурор. Так? ВО там. Да, ВО хтось там. Разом з Міністерством охорони здоров'я. Ну, з МОЗом, так. Да. Влаштовують перевірку отих рішень, але не в тому сенсі, а чи правильно він отримав довідку. А тепер так, прокурор, просимо вас заново пройти комісію. Може, ви вилікували вже з того часу? Палець пройшов. Да, ну, там от, травма 2005 року ліквідувалась, там розвіялося море, може, якесь. Тобто, щоб оце заново аналізи, ото все, там покажи, розкажи і так далі. За результатом, якщо в тебе виявляється, що немає інвалідності, з тобою прощаються, ну, як не, з не дуже доброчесною людиною. Така опція є, можливо, це навіть опція в рамках кримінального провадження, наприклад, велике кримінальне провадження, що... Фальсифікація там... Ні-ні-ні, що ми просто в МСЕКу була якась біда системна, да? От ми перевіряємо фактову справу, тобто в рамках фактової справи ми перевіряємо тупо всіх вас, mm-hmm. да? От, типу, всіх вас, хто... От, таким чином вони проходять, якщо вони виявляються не інвалідами вже, а відтак у керівництва з'являється підозра щодо доброчесності, то воно має, отримує право звільнити таких прокурорів. І що тоді отримує Україна? Здорового, не інваліда, призовного віку, чоловіка, який вже не під бронею державної роботи. Всіх на фронт, так. От я говорив, тобто це не юридичний шлях, я не юрист, я боюсь, що тут мені зразу і всім нам будуть апелювати, да там буде ще отак, от може загагуліни, от щось кудись петля, щось не так зробити. Там натовані прокурори. Так, да, це ж законники, вони ж це терапують. А я у відповідь просто от, після того, як я говорив там своїми рідними на фронті з іншими військовими, вони мені просто кажуть: Юра, а ти розумієш, скільки людей зараз навчились керувати FPV-дронами? А я от просто особисто на фронт передавав от, дрони, от, буквально нещодавно, ну, вдалося, як то кажуть, щастя за нинішні часи, намутив там кілька дронів, да? От, передавав хлопцям дрони, вони отримують, ну, і, знаєте, такий жарт народився, один може відкласти там для цих. Ти воюєш з кимось. Я це не жарт. Це взагалі ніфіга не жарт. Ніфіга не жарт. Да. У мене просто ще в Фейсбуці я от відмітив, що раніше в мене говорили про люстрації, там, або прирівняти корупцію до державної зради, а зараз просто все більше коментарів з'являється, що мене лякає. Про дефенестрацію. Що FPV буде люстрація. Да? Бо реально ж навчились літати. Багато людей навчилось. Ви ж бачили цей любимий приколяс, який всі мої знайомі FPV-шники дуже ржуть по п'ятому разу навколо нього. Значить, типу, ким ви будете працювати після війни. Значить, стоїть така пара, типа весілля, тра-та-та, і, значить, типа чувак, який це знімає на дроні, там літає, потім... Ну, ви зрозуміли. Весільні дрони. По п'ятому разу вже всі ржуть, я бачу, перекидають по всіх чатиках. Весільні дрони — це наше все. Так я ж про що кажу? Ви ж казали, що це весільні дрони. От вам весільні дрони. Але цього сценарію я боюсь, ну, бо це реально, це вже не просто анархія, це деструкція держави. І, скажімо так, дуже легко впасти, умовно кажучи, як Венесуела, чи якась там Судан який-небудь, занепасти, дуже легко. А дуже складно потім відштовхнутися від того дна буде. Ну, коли будуть банди правити. У кого більше дронів, то ти правий. Ну, будемо надіятися, що до такого, звісно, не дійде. Я дуже сподіваюся, що от саме це будуть розуміти і генпрокурор, і міністр охорони здоров'я, і всі черті, які будуть вчергове саботувати ті зміни, які треба було зробити ще раніше. Ну, от так ми поговорили про прокурора в МСЕКі і так далі. Ну, і, звичайно, моє стандартне питання. Так що ж у нас з системною корупцією? Наш любимий НРГА, там я згадую вашу з Шабуніним історію про йоршики за... 2000, здається. Ні, 1500 гривень за йошик. Це найдорожчі, по-моєму, які там от в якомусь юску, це, знаєте, от, типу, для панти, для приїжджих, типу, там, такий йоршик іменно со всіми приколясами, там, я вже не знаю. Ну, там щось кремоване, там таке. Та, я ж кажу, це там юск, чи якийсь там, як це називається, не юска, це тих конкурент шведський. Ікея. Ікея, так. Там це найдорожчі йоршики, типу, для дуже багатих людей. Да, у мене вдома за 200 гривень. От я ж кажу, що це за йоршик за полтору? Коротше, розказуйте, будь ласка, якщо можна, що у нас за РГА,
атому, ми давайте зачепимо тему тої жопи, яка у нас насувається в енергетиці. Що насувається, вона вже майже є. Да, енергатом це біда, це катастрофа в тому сенсі, що вони створили таку систему інформаційного управління президентом. От навіть так. Да, тобто це вже немає жодних сумнівів, що оця вся компанія міністра енергетики Германа Галущенка і Петра Котіна на банда Галущенка Котіна, я їх так називаю, вибачте. От вони створили систему управління президентом, за якою вони творять що попало. Це те, що реально нас вбиває. Але не несуть жодної ніякої відповідальності. Чому? І це призводить до біди. Тобто купу грошей, мільярдів, от яку от, ми ж підняли тарифи на початку літа, українці от, оціночно мають цього року заплатити зайвих кілька 10 мільярдів гривень. Питання, куди, кому, за що. Да? Знайомий депутат намагався це з'ясувати в міністерстві енергетики, намагався в Енергоатомі з'ясувати. От в Енергоатомі йому повідомили, що гроші не скажемо де, невідомо де. Але роботи ми вирішили своїм коштом почати на Хмельницькій атомній станції по добудові отих двох енергоблоків, які починали будувати за Радянського Союзу, і в 91-му році Незалежна Україна вирішила, не надо нам то болі, прикращаємо. І от стояло собі гнило під сонцем, оце недобудований бетон, шлак, водою затоплений оце стояло. В принципі, навіть справедливо, враховуючи, маючи Запорізьку АЕС. Так, да, нам просто не потрібно було. Ми ж були нетто експортерами. Ну, от просто у нас найбільша атомна станція в світі, ой, в Європі була. В Європі, так. Да. Да, от, і от зараз оці прекрасні люди, вони настільки упоролись в добудову атомних блоків, і причому так давно і системно, що вони там навіть одних тендерів на півмільярда тільки провели на підготовки до будівництва. І це вже гроші витрачені. Ну, це, от як контракти виконуються, платяться, це от воно так іде. Тобто там от будиночки оце з йошиками за цими, це будиночки для будівельників, щоб вони там приїхали жили. Дорого по багатому, там от якщо не помиляюсь, там навіть кроваті по 38 тисяч гривень. Охренеть. Скільки 38 тисяч гривень? За що це за кроваті? Просто для будівельника, щоб він жив. 38 тисяч гривень? Да. Тобто тапчан дерев'яний поставити не можна, нари, так? Отак не вийшлося у них по-простому. Тобто це оці, знаєте, переставні будиночки, це модульні там каркаси збирають. Йошики саме для цих от будиночок. Оце ж по півтори косаря. А туалетів там не було, але йоршики. Ні-ні, та я там з туалетами, з усім гамузом. Тобто, і все це тягнеться, ну, вже фактично рік, ну, там, з минулої осені, зими, так? І от чому я кажу, що це біда, яка нас вбиває? Ми з цих добудов... Навіть якщо, Боже, поможи, нам вдасться побудувати, ну, за найкращими... 10 років. Десять років? Ні, ну, оптимісти кажуть про 7. 10. Ну, спорим, пане Юрію. А дивіться, мені що 10, що 7 зараз, взагалі по барабану. Так, ну це взагалі не тема до розмови. Бо як сьогодні повідомив голова Запорізької обладміністрації, ну, як він дослівно сказав. В Запоріжжі може взагалі не бути світла. Да, вона всі в області. От, просто повністю всій області. Тому що там когенераційні установки ці газові, да, ми тільки-тільки завозимо, дай Боже, першу підключимо всередині грудня. Тобто середина грудня, це вже вся, ну, опалювальний сезон буде вже давно йти, да? Тобто це означає що? Що там будуть що труби, якщо там морози будуть до того часу. Дай Бог, щоб не було. О, ні, так я ж кажу. А чому так відбулось? Тому що оця вся шобла, як ви називаєте... Ні, як банда. Банда Галущенка. Банда, да, банда Галущенка. От вони весь цей час бігали довкола президента за цією ідеєю добудови Хмельницької атомної станції. Це ще Черкаської тепер. Типу, що, і так дуже сильно натякали, то що це ж буде зразу цікавий генератор грошей. Включаєш бетаміншалку, да, починаєш платити просто за зроблений оцей бетон. І це ж відразу ми мільярди ж будемо утилізовувати. Просто в бетон, заливку оцих отих речей. Тобто, і це ж зразу народжує дуже інтересні речі. Треба тільки прийняти закон про те, що ми це будуємо. Звісно, ніяке прозоро, нічого, що це там не попадало нікуди. І це зразу буде заміна великого асфальтування. Того самого великого будівництва, яке годувало слуг народу до вторгнення. І це так закружило голову президенту, що коли навіть до нього долітали чутки від незалежних ЗМІ там, і експертів про те, що... Це же русське ІПСО. Да. Це русське ІПСО. Галущенко йому казав, це русське ІПСО. І президент задовольнявся такою відповіддю, руляй далі. Міндіч, все ж в порядку, да?
Все в порядку. Кстати, насчет Міндіча. От, пане Юрію, давайте ми зупинимося на скільки на цьому прізвищі. Чому? Тому що то останнім часом його стає все більше і більше. Нагадаю, друзі, хто не в курсі, це такий собі цікавий бізнес-партнер Ігоря Коломойського. Справедливості раді колишній. Колишній, так. Колись подейкували, що це було передаточне звіно між кварталом 95, умовно кажучи, і структурами Коломойського. Ні, навіть трохи ще цікавіше була історія. Тимур Міндіч реально був бізнес-партнер Коломойського в його бізнесах. Він навіть був співвласником студії «Квартал 95. Він реально був співзасновник. Да? Він представляв інтереси реально олігарха і представляв не на рівному місці. У нього були наміри одружитися з донькою Коломойського. Але реально цікаво. Не склалось. Ну, це життя. Да? Ну, тобто там це реально така життєва якась історія. Це не наша справа. Да, да. Вони розійшлись, і відтак він перестав бути от саме настільки довіреною людиною Коломойського. Він просто став, а оскільки він є вже доросла людина, не пацан, да, там 40+. Тобто він став таким дуже таким важливим в житті самого Володимира Олександровича. Ну, умовно кажучи, він навіть йому давав квартиру пожити в тому будинку поруч з Банковою. От це зробило Міндіча останнім часом, за часи правління Зеленського, більш важливим, ніж Коломойський. От Коломойського зараз в СІЗО реально роздягають. От я бачив відеозапис, де він на судовому засіданні вже стає про продовження. Він же ж у нас сидить за що? Не за корупцію ж? Ні, за СБУ. За замах на вбивство. Ага. А це та стаття, яка не дозволяє судді його не випускати. По корупційній статті він був вже давно вийшов. Звісно. Так от, він там вже заявляє, що це наді мною розправа, обілечування, роздівання, все, що завгодно. Ну, він нарешті, да, життя – це черга, да, а в кінці – каса. От і каса, да? Ігор Валерійович, так. Да. Да. А у Міндіча все не так. От перед самим вторгненням, наші гроші розколупали таку історію, була, він став власником найбільшого в Європі родовища медіа. Тобто воно на території України. Одне з найбільших родовищ бурштину. Тобто він так досить суттєво перестав такими активами. Так далі. Його близький до нього Коваль очолював фонд держмайна до останнього часу, а став зараз міністром агрополітики. Ну, тобто ресурсно такий потужний ставав. І от останнім часом я все частіше чув, що Галущенко от варто асоціювати не з Ростиславом Шурмою, оце вже колишнім заступником голови Офісу Президента, а саме з Тимуром Міндічем, з оцим другом Президента. І тут ж цікаво, що його ще пов'язують з нібито. Нас підтверджень, звісно, нема, але дуже злі язики брешуть, що за всіми мутками з російською нафтою і газом, з нафтою це вже є мутка, адже угорці будуть отримувати його через наш південну гілочку дружби, тільки тепер вони будуть купувати на кордоні з Білорусію. А ще більш злі язики, я вже не знаю, скільки цих злих язиків в ефірі у мене це говорило, починаючи від Макагона і колишнього керівника цих, що зовсім скоро ми почнемо або азербайджанський, або навіть російський газ напряму знову купувати, типу для Словаччини. Ні, ми не будемо точно купувати. Ми не будемо, але будемо чиста функція транзитера. Тобто тут. І нібито за цим стоїть Тимур Міндіч. Не знаю, чи це правда. Нібито він веде перемовини. І там вів, і тут. Не знаю, чи це правда, але так говорять. Ну, мені так не виглядає. Міндіч просто і взагалі Україна в цій історії не того калібру, що можуть вести перемовини. ГТСК наша все одно ж. Правильно, але основні перемовини – це Європа і Росія. Покупець і продавець. Да? Ми там вже функція така з боку. Наші інтереси тут вже так постільки-поскільки. Менше з тим. Тобто вплив Тимура Міндіча досить суттєвий. Хто він в системі от влади Зеленського зараз? Просто якщо друг президента. І, можливо, який навіть в Україні відсутній. А, тобто він не в Україні? Ну, його база перед вторгненням була в Ізраїлі, як і у Коломойського. Тому... В Ізраїлі зараз теж так не дуже весело. Ну, тобто, ні, я, звісно, за паном Тимуром не слідкую. Розумію, що він буває і в Україні. Ну, тобто, жодних у мене претензій нема там до того, де він перебуває. Та це його особисті проблеми, так. Да. Тобто, але це ж важливо просто з точки зору, як влаштована у нас влада, і відповідно, як приймаються рішення, які і навіщо. Да? Угу. Так от, рішення, які приймали зараз, призводять нас до того, що Запорізький голова обладміністрації заявляє, що Запоріжжя буде без світла. Те саме можна вже говорити про Сумщину. Вона, рашисти вистрілюють просто всю
трансформаторну потужність в області. Тобто лупашать вже не по великим станціям, да, а сконцентрувались по малим підстанціям, з яких буде... Польовим оцим от маленьким. Да, що тягне по всій уже області всередині. І тому Сумщина, яка от так, знаєте, дуже таким виступом фактично нашим в Росії, там дуже легко створити острів і погасити його. Тому, на жаль, у сумчан дуже така невесела перспектива. Така сама невесела перспектива у Харкова, да, і у Кривого Рога. Ну, саме так. У Кривого Рога. Да. Кривий Ріг і Дніпро, на жаль, у них... Ой, вибачте, Кривий Ріг. Сорі, Кривий Ріг. Херсон, може, да, вибачте? Дніпро. А, Дніпро. Дніпро саме? Да, саме Дніпро. Ну, частина тут Дніпра, не факт, тут не факт. Там частина Дніпра буде мати велике питання з забезпеченням теплом. Я сподіваюся, що там мер Філатов... Це ви про Лівобережжя? Ну, великі спальні райони. Тобто, я дуже сподіваюся, що мер Філатов в курсі проблеми і, на відміну від деяких міністрів, займається своєю роботою по підготовці міста до сезону. От, в курсі, думаю, точно. Але, да, ну, в нього ж зараз інші проблеми, я так бачу. Ну, я розумію, що проблем багато, але, на жаль, проблем зараз багато у всіх. Да? Та, тут та. Важливо пріоритети якісь влаштовувати. Бо, на жаль, в Дніпрі все рівно продовжується, навіть не зважаючи на проблеми, те, що ми по тендерам бачимо, скажімо так, розгул в кошторисах такий великий, тому... Скажімо так, проблеми не на рівному місці у мера Філатова виникли, я їх розумію. От, тому зима буде, ну, не просто складною, це ж кажу, це ще рашисти нам не добили щось великого по енергетиці. Ну, ну, ви 26 серпня чекаємо, да. Просто. У нас давно не було великих ракетних обстрілів. Да. Да, будуть. То, що куди? Будуть. Буде обов'язково летіти в газ, скоріше за все, ну, в газосховища. І це дуже великий ризик того, що ми без наших запасів газу залишимося на зиму. А відтак ми фактично з чим ми залишимось на зиму? Тільки з можливістю тирити газ з транзиту. От, на жаль, це просто єдине джерело газу у нас може залишитись. Якщо рашисти, не дай Боже, просто попадуть туди, куди вони вже цілились влітку і на початку осені. Це ви маєте на увазі газокомпресорні станції? Газосховища. Наше газосховище на Західній Україні. Ні, ну газосховища вони не попадуть, тому що воно знаходиться на глибині 1,5 кілометри. Ну, звісно, на насосні станції, які витягують. Ну, станції газокомпресорні, да. Я розумію, да, їх, да, є багато. Я маю на увазі, що саме по газосховищним станціям, а також по тим станціям, які, ну, забезпечують наш видобуток газу, да. на сході України. Вони туди вже луплять. От, луплять. Що саме погано, вони вже луплять, вони вже знають цю історію. І тепер тільки питання, скільки ракет вони туди валять ще. Бо там, на жаль, на відміну від підстанцій трансформаторних, енергетичних цих, неможливо побудувати отакі бетонні захисні споруди. І тим більше швидко. Тобто, ну, їх навіть не швидко, ще складніше, ніж на трансформаторах побудувати. Бо на відміну від електричних трансформаторів, ти газовий компресор не посунеш. Ну, нікуди. Ти не можеш, да. А будувати, ну, тому, що, тоді, да. Виходить, треба над ним, да? А, ну, побудуй балку, да? Уранив ти на компресор і привіт. Тому, на жаль, з газом Путін все прекрасно знає, розуміє, це мені самі... Ну, це його бізнес, це його особистий бізнес. Да. Мені Макогон в інтерв'ю прямо говорив, що от в 19-му році на цих перемовинах з Мідером, при ньому Мідер, кожні 15 хвилин особисто, ізвиніться, і дзвонив Путіну. Ну, прямо при ньому. По всіх питаннях. Зараз це вже не питання бізнесу, а тим більше для нас. Для нас це питання, от зараз тепер, де ми будемо брати газ. От, до того моменту, поки ми не позбавимося ризику обстрілів з боку Росії. От для нас зараз питання безпеки, там бізнес для нас десяте. Ні, хоча в торгах, до речі, це має значення. Оцих, знаєте, складних стосунках з Словаччиною, Угорщиною, стосовно Європи. А там вже вимога є, ніби те, що ми вимагаємо гарантії того, що якщо Словаччина хоче газ, ні вопрос, але тоді вони гарантують, що Росія не обстрілює нашу газову систему. Ні, там ще цікавіше оце ж, типа, ми вам перекриємо нафту, а Словаччина каже, друзі, а у вас коли оце блекаути оце намічаються, ви помните, де ви електроенергію імпортну берете? Ну, так, да. Помните, да? І тут наші таки згадують, а, да, блін. От остання, до речі, поломка атомного блока. Що позавчора, да, на Південно-Українській АЕС. Ми імпортували, от просто щоб українці цього не помітили, ми в цей момент імпортували потужність одного атомного блока. Логічно. Цілого. Логічно. І от виникає такий тонкий момент в стосунках Словаччини. Ми вам перекриємо нафту.
Окей. Відкриючи електричество. І причому ми без вашої електроенергії переживемо. Тобто, точніше, вони без поставок енергії вам переживемо. І без російської нафти ми переживемо. Ну, умовно кажучи, може швидко. Це нафта легша там возиться. Хто в зальоті? Да? Тому, умовно кажучи, це гра така, шашки, да? От, рішашки. Тобто, там багато, там же ще є ж про те, що не говорять слух, зброя. Звісно. Типа, ми вам перекриємо газ. Ну, умовно кажемо, ми Словаччині. Да? Словаччина каже, ой-ой-ой, у нас от тільки що оце лежали снаряди 155-го калібра. Ай-яй. От 100 тисяч штук лежало на складі. Це у вас яка місячна потреба? Ні, а двотижнева потреба для всього фронту України. Тільки що були. Нема. Хтось перекупив там, от вообще потерялось. І? Ну, тому, скажімо так, я от ставлюсь так спокійніше до того, як буде ходити газ, але нафта, звісно, не так. Ну, вона там вже йде. Взагалі, ми не залежимо від нафти. Ні, да. Так вона йшла то постійно, весь час йшла. От не було такого моменту, щоб вона зупинялась там. Ну, в останні роки, я маю на увазі. От, тому нехай от, залишимо це на ту тонку історію, яку ми з вами перед ефіром проговорювали, що будуть торги по замир'ю, не будуть, коли, що, вони вже йдуть. От, так вони йдуть вже прямо зараз, навіть зараз вже ж визнали, навіть Офіс Президента, що по гуманітарному треку йдуть перемовини. Я не те, що кажу, вон сьогодні Лубінець заявив, що за сприяння Катара вони там отримали список, там, тобто вони йдуть ці контакти, перемовини 100%. Ні, ну контакти по обмінам, по гуманітарцям, ну, це нас, однозначно. Ні, так вони були завжди, весь час. Я просто кажу, вони є. Були, да. Тобто, окей, повернемось до наших баранів, да? Ми ж стартували. Ну, про Галущенка і Котіна, да. Тобто, оця система дезінформації для президента, вона призвела до того, що ми входимо в зиму не готові. А він реально цього не розуміє всього, да? Тобто він настільки дурний, що він не може відкрити, вибачте, банально, окей, Нікола Ворах. Він не повірить, бо руське ІПСО. А, руське розумієте? ІПСО, це ж схема управління президентом, чому я так і називаю. Невигідна їм інформація титрується як ІПСО, а іншої нема. Ну, він же сучасна людина, в нього є смартфон, він що, не може зайти і прочитати? Почитати? Ну, йо-моє, ну окей, хорошо, Ніколов плагнат, українська правда плохая, цензор плохой, всі плохі, ну, понятно. Да? Розумієте? І це реальна безісходочка. Тобто, будь-який президент, до речі, є заручником цієї історії, просто, бо він розуміє, да? Інформації є купа, тут ти довіряєш, тут ти не довіряєш, але ти один, і в тебе багато задач. Ну, от у президента реально багато задач. І один Єрмак. А тим більше у Верховного Головнокомандуючого під час війни багато потоків, тобто багато речей ти мусиш делегувати і вірити просто, що так воно там норм. Умовно кажучи, у Головнокомандуючого Верховного, да, головний трек все-таки зовнішня політика і війна. А енергетика, ну, у мене є Галущенко, ну, типу, ну, Єрмак, там, ну, хто завгодно, Шмигаль, хтось є, ну, скажи мені як. Бо я не буду сам гуглити, ну реально, ну я... Ну так, да, це правильно, звісно. Тобто, просто мудрі правителі, да, в такій ситуації, от навіть Янукович був мудрішим, бо він влаштовував паралельні довідки від різних силових структур. Звісно, і конкуруючих, що характерно. Да, щоб можна було інформацію в стик отримувати. А тут просто делегував, сказав, от, одне джерело, умовно кажучи, все. А якщо вдруг конкуруюче якесь джерело, а яке конкуруюче джерело? З одного боку, Єрмак доповідає, з іншого Галущенко. Ну, дуже конкуруюча структура. А, кстати, які стосунки Єрмака і Мідіча, от мені цікаво, до речі. А там дуже цікаво, там може бути дуже інтересно. Там може, я... то може навіть і скрити. Я просто, розумієте, тому що знаючи, як господин Єрмак ставиться до всього, що оточує Зеленського, по принципу, будь-хто, хто має доступ до Зеленського, крім мене, має піти на. То я що-то как би, думаю, що з Міндічем не ок. У Міндіча ж і теж досить інші, доволі інші функції такі, да, скажімо. Він же в політику не лізе. Ну, да, він точно не претендує на політику. І тому от я думаю, що якраз жертвами от такого модусу Єрмака по знищенню всього, що піднімає голову вище певного чи рейтингу, чи намірів, от стали вже Залужний, от Буданов, Кубраков, от перспективи Буданов, да, всі. Тобто все, що виростає, певним чином, там зноситься косою такою. Мініч просто, ну, от реально, я, от не видно, щоб він хоч якимось чином грався в якусь політику. Ну, тобто да, це виключно економічна історія, тому я думаю, що навіть якщо там і скрить,
то, можливо, ну, не буде якихось там ворожих дій там, чи ще щось таке. Ладно, менше з тим. Мені просто цікаво, так давайте от загалом підсумуємо. Ну, бо, чесно кажучи, росте відчуття хаосу і такого, ну, не те, що безвладдя. Тобто, з одного боку, Зеленський намагався вибудувати максимально централізовану структуру особисто під себе, під свої рішення, а в результаті вийшов хаос. Ну, от реально, і ну, просто бездарність, яка таке враження, що ніхто нічим не керує. Чи мені тільки так здається? Ні, правильно. Хтось чимось керує, але так, що у вас і формується таке враження. Mm-hmm. Але от умовно кажучи, у Міністерства оборони є керівник. І що? Ну, є там, так. Багато накерував. За купівельника, за рік, от як Таня Ніколаєнка, за рік, і чи от у мене Сільвєр Став був в інтерв'ю, за рік не можна було просто одним указом призначити поняття закупівельник в армії. Mm-hmm. Ну, тобто, як це так? Досі в бригаді людина, яка відповідає за закупівельника, це, наприклад, кулеметник там, чи якийсь шофер по цих. От, ну просто чим він займається? Я Ні, там дуже багато от, такого, що коли дізнаєшся, що там волосся дибки стає, і таке непрорішене, і яке просто стоїть. І це ж навіть не те, щоб там якась суперзрада, це просто якась тупорила управлінська бездарність просто. Да. От я навіть не знаю, чи це спеціально робиться, я не розумію. Але, зрештою, все опирається в такі, знаєте, німе питання. Ну, може, воно вже проговорюється, наскільки я знаю, на Банковій. Ну, якщо не Умєров, тоді хто? Йо-моє, можна я зараз штуку? Голосувалку в коментарях. Давайте, в трухи, проголосуємо. Вони ж так люблять, да? Да. От це ж якраз, да. От, тому, от, і от, да, от ми от заручники цієї історії. Якщо не Галущенко, тоді хто? Ну, вибачте. Серйозно? Ні, я моделюю історію, бо, умовно кажучи, у нас дуже багато, і американці всього розповідали Зеленському з Єрмаком, да? І політики, і журналісти, і активісти розповідали багато всього про тих, хто оточує Зеленського. Але дивіться, хто залишається постійно непотопляємий. Галущенко, умовно кажучи, Татаров. Да? Само собою. Да. Ну, Єрмак Татаров, це ж зв'язочка. Да, тобто, от, ну, зараз про міністра оборони говорять. Да? Там уже сам, я думаю, що Верховний головнокомандувач уже сам там все побачив і зрозумів стосовно якості управління зараз в Міністерстві оборони і стосовно того, що відбуло цей заколот на ринку зброї, угу. Який там влаштувала внутрішня така фронта. От, вже є розуміння. Але... Час. Маневр, да, який де ти зробиш, з кому, з ким. От я просто особисто знаю дуже багато людей, яким отак от скажи, ну ти ж крутий, іди, зроби. Причому ти розумієш, як і що, і куди. Він каже, Боже, збав, туди зараз заходить. Бо це означає, ти заходиш без повноважень фактично і під розстріл. І до кого? Ну, до того, хто в тебе поласкав і пилісосив. Тобто, мені навіть здається, що зараз, якби ізраїльський сценарій, там, де вони на початку війни, ну, от рік тому, влада і опозиція уклали такий собі пакт, якийсь, не знаю, уряд єднання чи щось таке. Ну, він уже не дуже діє. Та, там, ні, ну, вони принаймні кілька місяців, опозиція і влада разом створили урядове якесь таке формування по управлінню країною. Так що уряд національної єдності, да, Володимир Олександрович? Я думаю, що у нас це вже не вийде. Да? Я думаю, що а мали. Чому? Окей, я ж не кажу навіть про опозицію. Хрен з ним там з Петром Олексійовичем. Угу. Не любите його. Окей. Так ну запросіть, от ви ж запросили громадські організації. Ви що, не можете знайти людей, які не в політиці, а з умовно експертного середовища, з бізнеса візьміть людей. В чому проблема? Я от цього не можу зрозуміти. Не беріть політично там заангажованих фігур. Хорошо, Бутусов, Ніколов, Шабунін, все, тварі, мразі, русське псо. Окей, хорошо. Повісіть. Ні. Ну, знайдіть того, хоч хтось, хоч хто хоч щось розуміє, ну, твою мать, ну не даш за рівна, бляха, муха, і так ну, далі. Я ж кажу, це там уже питання довіри і того, як влаштована система відносин всередині команди. Там питання довіри і лояльності набагато важливіше, ніж експертність і професіоналізм. Коротше, наше це інтерв'ю, пане Юрію, треба назвати «Система управління президентом», я так підозрюю, да? Ні, ну реально. Вам видніше. Ні, так, пане Юрію, хто то главний редактор, між прочим? Я, може, раджусь з вами, між прочим. Я не главний редактор, а ви да. Хоча і просите так себе не називати, тому я завжди приколююсь і в скобочках себе пишу. Вибачте, друзі, я не сумніваюся, до речі, під цим інтерв'ю, то ютубчики мені пишуть, а що ви смієте? Що вам смішно, уроди? Що вам смішно? Для обдарованих персонажів, які хочуть написати цей коментар. Нам
так не весело з паном Юрієм, що вить на луну хочеться, як вовкам. Але щоб не плакати, я сміялась. Знаєте, таке прислів'я. Ну а що, сидіти і казати, давайте ліземо в помиральну яму, чи що? Це просто одразу, тому що я ж не сумніваюся. Опустити руки завжди можна, але коли ти опустив руки, ти скінчився. Ти програв. Власне. Тому бийся, стій, скільки можеш, роби, що мусиш, і будь-що буде. Ну, як-то так. Дякую дуже за розмову. Це був Юрій Ніколов, головний редактор видання «Наші гроші» і людина, яка новий модельєр президента. Так назвав, напевно. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.